Привіт, привіт, мої хороші, з вами Тетяна із Києва. Прийшла я в Lacoste, ось така нова колекція у нас продається. Дивіться, без рукавки, куртки, без рукавки, худі стоїть 1790 гривень. Ось такі Lacoste кросівочки. Кросівки різнокольорові. Стоять вони 5990, 6 тисяч гривень. Ось так, світшот гарненький. Чотири тисячі 750 гривень. Дуже багато худі на знижках. Якби ж знайти, скільки вони коштують. 5200 гривень, ось такі сіренькі. Ось такі 5600 гривень. Дуже якісний товар. У мене є Lacoste кросівки, ношу з задоволенням. Так що, друзі, рекомендую цей бренд. Пока-пока, до нових відео. З вами Тетяна із Києва. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, вподобайки. Підписуйтесь, коментуйте. До нових відео. Пока-пока.